8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 99% виборчих протоколів вже опрацювали в ЦВК. Згідно з результатами підрахунку, до парламенту 9-го скликання проходять 5 політичних сил. Лідирує «Слуга народу». У неї понад 43% виборців. Друга – опозиційна платформа «За життя», яку підтримали трохи більше 13% громадян. Трійку лідерів замикає Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 8,18. Воно з незначним відривом випереджає Європейську солідарність, яка посіла 4-ту сходинку за результатом 8,12. Останнім прохідний бар'єр долає голос Святослава Карчука – близько 6%. Завершити опрацювання електронних протоколів у Центрвиборчкомі планують уже сьогодні. Офіційні ж підсумки виборів мають оприлюднити до 5 серпня. Про масові фальсифікації на 52-му виборчому окрузі на Донеччині повідомляють в опозиційній платформі «За життя». У день голосування в Турецьку вибори переривали через псевдомінування 14 дільниць, а після поновлення процесу різко зросла активність виборців. Наталія Королевська вважає, що на дільницях масово вкидали бюлетені за потрібного депутата і вимагає перерахунку голосів. Здесь очевидно проиграла ваша партия, ваш кандидат. Он здесь проиграл. Очевидно прошли массовые фальсификации. И сегодня сказать, это очевидно. Тут сегодня очевидно это хотят легализировать. Каким образом? Так давайте все пересчитаем. В чем проблема? Чего вы этого боитесь? Чего вы боитесь открыть коробки и пересчитать? Послушайте. Вот почему вы мужчина, серьезный, взрослый, хотите быть народным депутатом, а начинаете с вранья? Новий поворот у справі Дмитра Фірташа. Американський журналіст-розслідувач Джон Соломон переконаний, що звинувачення базовані на сфабрикованих документах. Чому? Про це далі. Ключовий документ у справі українського бізнесмена Дмитра Фірташа, який начебто доводить схему давання хабарів у Індії, є хибним. Про це йдеться на шпальтах американського видання The Hill. Автор статті, журналіст-розслідувач Джон Соломон, стверджує, папери були сфабриковані однією з консалтингових фірм McKinsey як частина гіпотетичної презентації. Документ не мав жодного відношення до фірми Фірташа. Хоча у суді його представили як той, що доводить тіньову схему в Індії. У розслідуванні Джона Соломона також йдеться. Історія з переслідуванням Дмитра Фірташа використовувалася американськими демократами для удару по чинному президенту США Дональду Трампу. Журналіст наголошує, в американській прокуратурі Фірташу пропонували угоду. Повне зняття звинувачень в обмін на свідчення про втручання Росії в американські вибори. А також про персоналі українських бізнесменів та політичної верхівки України і Росії. Втім, Дмитро Фірташ відкинув усі намагання так званої співпраці. Прокурор Вайсман знав, що справа про втручання Росії в американські вибори президента у 2016 році розвалюється. І він знав, у разі закриття цієї справи Міністерство юстиції США ризикує опинитися у центрі скандалу. Тут спливуть усі проблеми із правдивими доказами, із зловживанням владою всередині відомства. Тож будь-якими методами Вайсман намагався здобути хоча б якісь докази і свідчення. Навіть скористатися справою проти Фірташа та одним пострілом убити двох зайців. І тут цікава деталь у справі самого Фірташа. У новому клопотанні сама фірма McKinsey, яка й розробила ключовий документ, стверджує, не знала ні про які схеми і хабарі. В презентації фрази про хабарництво не стосувалися компанії Фірташа. Це були припущення щодо ділової практики в Індії взагалі. Юристи українського бізнесмена ще 2 роки тому попереджали прокурора про хибне трактування цього документа, але він не звернув на це уваги. І суд теж не попередив. До всього, 2 головних свідки в справі Фірташа вже відмовилися від своїх показів. У середині липня, нагадаємо, земельний суд Відня призупинив процес екстрадиції українського бізнесмена до США. Дмитро Фірташ і його захисники вважають справу політично вмотивованою. Свою екстрадицію він оскаржує з березня 2014-го, коли його затримали у Австрії за хибними звинуваченнями. Українські льотчики продемонстрували високий клас на престижному авіашоу у Великій Британії. Виступ наших військовиків визнали найкращим на РІАД-2019. Український пілот Юрій Булавка переміг у номінації «Найкращий вищий пілотаж» і отримав нагороду, яку вручають із 1976 року. Попереду у льотчиків змагання у Литві, Польщі та Бельгії. Стан 3 бійців, яких напередодні доправили до Дніпровського шпиталю, вдалося стабілізувати. Медики дають позитивні прогнози. У понеділок спецрейс із передової привіз до клініки Мечникова 3 військових, одного із травмою і 2 із мінно-вибуховими пораненнями. Бійців 25-ї повітряно-десантної бригади посікло скалками, коли вони рятували життя побратимів. Як почуваються герої, розповість Олена Мендалюк.
Десантники просять не показувати їхнє обличчя, не називати прізвищ і звань, щоб не турбувати родичів. 21 липня Ігор і боєць за позивним «Фарік» разом з іншими військовими йшли на пост спостереження у місті Щасті Луганської області. Саме тоді підірвалися на мінах двоє їхніх побратимів. Перший йшов Нікіта, він підірвався першим на міні, потім почав налагоджувати собі жгут. Ми зробили йому укол налбуфеном. И когда Семен хотел вытащить его, тоже подорвался на меня. Тоже второй взрыв был. Денис откинула влево, не откинула назад. Військовики кажуть, врятувати Семена й Микиту не вдалося. Від поранення та втрати крові вони загинули на місці. Бійці переконані, вибухівку підклали диверсійні групи ворога, бо за кілька годин до трагедії ходили цією територією безперешкодно. На 20 метрів вони підходили, обстрілювали нашу позицію. До перемирия там было, да, 5.45, подвоги там, все, ну, с подствольники, АГП-25. В обох бійців численні осколкові поранення, фрагменти вибухівки хірурги діставали під мікроскопом. До того ж, у десантників пошкоджений слух. Відновити його взялися найкращі професори Мечникова. Пацієнтам дуже важливо побути в тишині, от ці громкі звуки, взриви, от це все зараз їм протипоказано. По состоянию слухового нерва. Мы по возможности помогаем этому процессу. И основное лечение здесь гормональные препараты. Вместе с ними были два друга, которые погибли. И они оказывали им помощь. И впоследствии, конечно же, будет необходима реабилитация, еще и психологическая. Тож хлопці чекають на операції, відтак буде реабілітація, а вони уже планують після одужання повернутися на фронт, боронити Україну. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Вантажним потягом з України до Словаччини намагалися переправити майже 9 тисяч пачок контрабандних сигарет. Тютюнові вироби без акцизних марок контрабандисти спакували в чорні поліетиленові пакети та ретельно замаскували їх під шаром руди. Товар знайшли правоохоронці під час огляду потяга у залізничному пункті пропуску Павлове. Тепер поліцейські встановлять причетних до перевезення цієї контрабанди. Пачки з цигарками вилучили працівники митниці. США створюють міжнародну коаліцію для патрулювання Ормузької протоки. Із такою заявою виступив держсекретар Майк Помпео. За його словами, учасники забезпечать безперешкодне комерційне судноплавство в регіоні. Приводом стала низка інцидентів в акваторії, через яку проходить п'ята частина всіх світових поставок нафти. Чергове загострення сталося минулого тижня, коли іранці затримали британський нафтовий танкер. В Ісламській Республіці запевняють, що моряки порушили правила судноплавства. А ще раніше американці звинуватили Тегеран в атаці на танкери в затоці Оману. У червні там загорілися одразу два судна. Іран свою причетність відкидає. У Канаді в ДТП потрапили два шкільних автобуси. Понад півсотні дітей від 7 до 12 років поверталися з літнього табору. За даними поліції, авто, яке їхало перед ними, раптово зупинилося. Після зіткнення в автобусах виникла пожежа. Декілька дітей, дорослих отримали легкі ушкодження. Випадкова аварія допомогла поліції в Сіднеї перехопити велику партію наркотиків. Фургон, який перевозив 270 кілограмів метамфетаміну на загальну суму 140 мільйонів доларів США, врізався в машину правоохоронців. Водій не упорався з кермуванням і втік з місця пригоди, але його незабаром затримали. Тепер чоловікові загрожує звинувачення у незаконному збуті заборонених речовин і небезпечному керуванні транспортним засобом. На дні Балтійського моря знайшли стародавній корабель. Його виявили археологи зі Швеції. За попередніми даними, старовинне судно датоване 15 чи 16 століттям. Корабель завдовжки 16-18 метрів, його корпус і декоративні елементи корми добре збереглися. Холодні і бідні на кисень води Балтійського моря цьому сприяли. Утім, походження знахідки поки що остаточно не з'ясоване. У зоопарку у Майамі народилася дитинча-лінивця. Це перший випадок в історії звіринцю та у біографії матері малюка. Стать дитинчати поки що невідома, імені воно теж наразі немає. Його вагу доглядачі визначили на око – приблизно півкілограма. Публіка побачить маленького лінивця не скоро, лише коли ветеринари переконаються, що він розвивається нормально.
Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.